Воля знає, як зробити так, аби знизити високі тарифи на газ та електроенергію. У партії «Воля» заявляють, українці платять за хмарні суми за неякісний газ, який не відповідає жодним сучасним стандартам. Про це заявила член Ради партії «Воля» Ольга Галабала, яка балотується в Івано-Франківську обласну раду під першим номером у списку партії. В ціні 7188 гривень, якщо ви подивитесь на структуру тарифу, то з них, увага, 3500 гривень – це витрати на утримання апарату НАК «Нафтогазу». Тобто ви половину з того, що ви платите за газ, платите за те, щоб чиновники їздили на мерседесах і отримували зарплату по 20 тисяч гривень. Відтак, у партії «Воля» одним з перших своїх кроків у місцевих радах називають створення незалежної лабораторії з перевірки якості газу на Прикарпатті, яка оцінить блакитне паливо, яке потрапляє у домівки українців, а згодом і знизити тарифи на газ. Крім того, у «Волі» заявили, що збирається відкрити консультативні центри для населення, де кожен може отримати роз'яснення по тарифах чи субсидіях. Політична партія «Воля» буде ініціювати одразу ж в місцевих радах. Перше – це створення єдиних центрів з тарифів і енергозбереження. Єдині центри – це будуть як єдине вікно, куди кожна людина, яка має проблеми з субсидією, яку зараз не хочуть прийняти чиновники, вона може туди прийти, звернутися по допомогу, їй допоможуть. «Воля» подала законопроект, який встановлює необхідність постачання газу вищої якості, калорійність якого має бути не менше 9 тисяч кілокалорій – однієї тисячі кубометрів газу. У партії стверджують, що облгази, 70% яких належать олігарху Фірташу, постачають дуже неякісний газ. Така ж ситуація з електрикою, повідомила Ольга Галабала. За її словами, прикарпатці платять ринкову ціну за електроенергію, а отримують перебої з постачанням світла, бо обленерго не ремонтує мережі. Страждають від цього лише гаманці українців. Ми, як партія «Воля», будемо негайно ініціювати звернення до Прикарпаття обленерго, щоб вони негайно затвердили програму на 15-20 рік з ремонту мереж, трансформаторів і підтримки цього всього в дієздатному стані. Нардеп від «Волі» Юрій Дерев'янко звернувся до Генпрокуратури з вимогою перевірити приватизацію Прикарпаття обленерго, яке належить олігарху Суркісу. У випадку виявлення порушень – повернути їх в державну власність через суд. Нагадаємо, загалом від партії «Воля» на місцевих виборах, які відбудуться 25 жовтня, балотується більше 1100 кандидатів.